5:40 ранку. Зазвичай в цей час, що суботи, на вулиці Колодязній розпочинає роботу ярмарка. Сьогодні жодного продавця. Причина – заборона продажу на час карантину. На в'їзді стоїть екіпаж патрульної поліції, який повідомляє торговцям, що ярмарка не працює. Пенсіонерка Лідія Щербакова вважає такі дії неправильними. Нам вигідно, ми на ринок не доберемося. Нам вигідно, ми на ринок не доберемося, тому ми негативно ставимося, що його заборонили. Даремно зробили. Заражаються не тут, а в ресторанах та супермаркетах. Через введення нових карантинних обмежень на громадський транспорт люди не можуть поїхати. З 7 ранку на зупинці водопровідна миколаївці намагаються встигнути зайняти місце в маршрутці. Через брак місця в салоні містяни на роботу йдуть пішки. Транспорт взагалі не ходить. Транспорт взагалі не ходить. Я йду пішки з Лісків і мені добиратися в мікрорайон Соляні. Я працюю охоронцем. За півгодини я повинна вже бути на роботі. Я не знаю, як я буду добиратися. 91-го маршруту не пропустив. Водій 91-го маршруту не пропустив мене ось за такою перепусткою. Мій роботодавець не встиг видати паперову перепустку, але у мене є електронна і паспорт є. Якщо далі не пропустять, я не знаю, що робити. Я працюю доглядальницею, мені на 8 потрібно бути на роботі. Якщо не вийде на маршрутці, буду викликати таксі. А що робити? Патрульні поліцейські зупиняють громадський транспорт та перевіряють у пасажирів наявність перепусток та дивляться, чи всі в масках. Ви бачили, що в лісках твориться? Ви бачили, що в лісках твориться? Говорю ще раз. Під забороною і фургони з кавою. Деякі працювали, але недовго. Після зауваження від поліції зачинились. Поліція з горідполкома, налогова підходила. Податкова підходила, поліція, з міськвиконкому. Говорили, що з сьогоднішнього дня не можна торгувати з фургонів. За маршрутки проконсультували. Ніякого штрафу не виписували. Пояснили і пішли. Попри посилення карантину, продовжують працювати на бульварі Макарова іграшкові машинки. Не на камеру працівник сказав, що керівництво про заборону нічого не говорило. Якщо будуть зауваження, то працювати не будуть. За публічним порядком та дотриманням карантину слідкують патрульні поліцейські. Сьогодні залучено додатково 10 екіпажів патрульної поліції та близько 30 людей особового складу. Екіпажі, які залучені додатково, вони не відділені від лінії 102 по відпрацюванню. Це додаткові екіпажі з управління патрульної поліції. В першу чергу буде перевірятися час роботи маршрутно-транспортних засобів, після чого будуть зупинятися маршрутно-транспортні засоби під час дозволеного даного часу, перевірятися, чи всі громадяни є перепустки, а також документи, які засвідчують особу. Якщо будуть встановлені такі порушення карантинних вимог, будуть притягуватися до відповідальності. В першу чергу це водії маршрутно-транспортних засобів. Нагадаємо, 2 квітня регіональна та міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій запровадила додаткові карантинні заходи в Миколаєві. І з 3 квітня громадський транспорт працюватиме виключно в години пік – з 6:30 до 9 години та з 16:30 до 19 години. Для проїзду треба обов'язково мати не лише перепустку, а й документи, що посвідчують особу. В інший час громадський транспорт не курсуватиме. Це означає, що якщо маршрут, автобус чи маршрутка знаходиться на маршруті у цей час, вона доїжджає до кінцевої і після цього перестає рухатися по місту. Всі люди, які мають можливість переміщатися за перепустками, пересуваються виключно в виділений час. Всім іншим пропонується організувати свій робочий день таким чином, аби попадати в час перевезень або додатково організувати власні перевезення всім підприємствам і організаціям. З 5 квітня дитячі садки продовжать працювати, але прийматимуть дітей у тих батьків, які працюють на підприємствах критичної інфраструктури. Батьки, яких у відпустці, за можливості мають залишати дітей вдома. 5 та 11 класи після канікул повертаються на дистанційне навчання. Перші четверті класи після канікул до 11 квітня теж будуть навчатися дистанційно.
Заборонено роботу ярмарків та вуличних торговельних майданчиків. Контролювати дотримання карантинних заходів будуть співробітники Нацполіції, патрульної поліції та Держпродспоживслужби. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.